рідного чимака, січовика блідий праправну. Я закохав з гучних віках, я волю полюбив державну. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя на зустріч степу, і ще я впевнена рука зміцняла сивого мазеку. Хай згинуло, хай загуло, воно лишилося як криця. І жодний примус, жодне зло нас не примусило створити. Thank you.
Thank you.
і кошем грамота мені дана, щоб тут, у дикому турецькому полі, утвердити козацьку волю під сонцем чистим, променистим. Тут воссіяє славне місто. Наше місто править іменини. 350 минуло літ. Барвінківча було все. Слава, трудові подвиги, але були страшні випробування. Саме страшне з них – війна. Thank you.
подают нам голоса. Не потому ли так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Сотни тысяч радянских войн полевой смертью коробрых, захищающие Орбитовскую землю. Сьогодні відомий лише кожен осьмий герой, що загинув у жорстокій битві на Орбітовському виступі. Вічна слава і пам'ять героям! Субтитры сделал DimaTorzok.
Щоб
Давай.
наша пісня не вмре, не загине. Ох ти, люди, наше слово! Слава Україні! Щоб Україна не зав'яла! Щоб наша слова! Огарська я не слава! Тобі не слава! Та свекрухи районного будинку культури. Солісти Володимир Федоренко, Володимир Шлома, Анатолій Сологуб, артистка Державного академічного хору імені Григорія Вірьовки Барвінчанка Юлія Бацій. Танцювальні та вокальні колективи всіх будинків культури Барвінківського району. Учні гімназії та загальноосвітніх шкіл міста Барвінково. Наші гості! Козаки Харківського районного товариства. Танцювальний колектив Харківського державного училища культури «Закаплуки». Духовий агент Міністерства внутрішніх справ України Харківській області. Духовий